Такий ліфт дозволяє комфортно і безпечно піднімати лежачих хворих у салон евакуаційного автобуса. Тут на площадці становиться один врач чи фельдшер, хто супроводжує. За кермом цього дива Юрій Білич. Чоловік уже переконався, транспорт надзвичайно зручний для перевезення тяжких хворих. Їхати треба легше, бо хворі різні бувають. Де помаленьку, де швидше. Це треба дивитися по тяжкості хворих, які будуть знаходитися у цьому автомобілі. Краща амортизація, він була на ній світовою і сиреною, ще й тими в машині, і спереду машина супроводу. І це буде набагато швидше, чим обичним автомобілем. Далі екскурсію проводить фельдшер Дмитро. У нас є 4 лежачих місця, 2 з них реанімаційні. Автобус переобладнаний під потреби хворих у критичному стані. Тут є усе необхідне задля контролю за життєвими показниками. Апарат для штучної вентиляції легень, монітор для моніторингу пацієнта, який ми можемо визначати і тиск, і пульс, і сатурацію. Працювати у таких умовах медикам буде зручніше. До того ж економляться ресурси екстреної медичної допомоги. 4 лежачих. От вам і 4 автівки. В кожній автівці по водію. Це 4 водія. І мінімум по 2 медичних працівника. Тут буде знаходитися 5 осіб і 2 водія, це 7, ті, що будуть з автобусом. І медичні, тобто всі потерпілі в одному автобусі. Крім лежачих, є місце ще для 8 пацієнтів, які можуть сидіти. Таких евакуаційних автобусів в Україні нині лише 2. І це незамінний транспорт для перевезення постраждалих з одного медзакладу в інший або і за кордон. Це ініціатива закордонних наших партнерів. Там і Сполучені Штати, і Норвегія, і польська сторона приймала участь. Ці автобуси є унікальними і експериментальними. Ми починаємо їх працювати в процесі експлуатації, вони будуть допрацьовані. Медики, які працюватимуть на новому автобусі, тиждень навчалися в Польщі. Говорять, цей транспорт актуальний, а надто під час війни. Невдовзі команда медиків вирушить ним на перші завдання. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».